Гуманітарну допомогу з Італії привезли волонтери благодійного фонду «Сміливі люди» Енцо Ульяна і П'єтро Цамоно. У кузові автомобіля медикаменти і обладнання для військового госпіталю, розповідає Енцо. Ми привезли бинти, антисептики, засоби дезінфекції, які підходять військовим. Двоє лікарняних нож, які теж для військових. Енцо каже, це його 37-ма поїздка в Україну від початку повномасштабного вторгнення Росії. Ми були майже всюди. Були в Херсоні, Краматорську, Слов'янську. Також бував в Бучі, Ірпені. Голова благодійного фонду «Сміливі люди» Галина Шатайлюк розповідає, медикаменти і ноші потрібні для військового госпіталю в Покровську на Донеччині. Ми це сьогодні будемо все відправляти для наших захисників, медицину, ліжка, милиці, ходунки, все, що для наших військових потрібно. За словами Галини Шатайлюк, гроші на закупівлю допомоги для військових збирають волонтери в Україні, Польщі, Італії і Сполучених Штатах. Від повномасштабної війни ми передали вже військовим, понад закупили всякої техніки, їм понад 1 000 000 гривень і понад 100 тисяч євро. Це з машинами, з тепловізорами, з мавіками, з дронами, з прицілами, всім загальним, що для військових, це бандеропавери, звичайні павербанки, генератори. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.